Мітингували сьогодні й афганці. Незадоволені діями влади, вони провели попереджувальну акцію протесту. Більше сотні людей прийшли до обласної адміністрації, щоб озвучити свої вимоги. Які саме, продовжить Костянтин Єлішевич. За словами учасників мітингу, вже півтора року не збирається координаційна рада, не проводиться військово-патріотичне виховання, недостатнє фінансування обласного клінічного шпиталю, районні адміністрації не надають приміщень, учасникам бойових дій не виділяють житло і звільняють з роботи. І вимога персональна до Володимира Шульги – обрати між посадами губернатора та народного депутата. Зараз у нас передбачена акція, але якщо ми не отримаємо в ближайше час, в течение тижня, відповідь, на каждый поставленный вопрос, то мы оставляем за собой право на бессрочную акцию по всей территории области, во всех районах, с привлечением большего количества граждан Украины, в тому числі і учасників бойових дій. Афганці також нарікають, що їхній досвід не використовується в антитерористичній операції на сході України. Колишніх вояків не беруть до армії через вік, не залучають як інструкторів, а на передову відправляють непідготовлену молодь. Тож лишається допомагати солдатам матеріально – від харчів до бронежилетів. Ми відкрили фонд, зібрали 170 тисяч гривень, ми розмістили усиленою погранроту, зробили для них всі умови, і, наприклад, починаючи від бані, койок, палаток, питання, продуктів. Вони в нас всі обезпечені, говорять ребята, що краще в Україні вони обезпечені. Більшість вимог афганців справедливі і мають бути виконані, каже радник губернатора. Найбільша проблема – квартирне питання. Зараз держава однозначно після секвестру бюджету не готова виконати пункт 7 програми по забезпеченню житлом учасників бойових дій та інвалідів. Ця програма, звичайно, цього року фінансуватися не буде ні за кошти державного, ні за кошти обласного бюджету. Тут уже нічого не поробиш, тому що зараз фактично цих коштів нема. Проте ці кошти, можливо, будуть виділятися в наступних роках, коли у нас поправиться реальний сектор економіки. Учасники акції оголосили перше попередження. Тепер у влади є тиждень, аби відреагувати. Костянтин Єлішевич, Сергій Сурков, на часі новини.